360. Раз. 362. І 363 продано. Це виставка-аукціон картин, яку в Тернополі організував художник Рустам Давлетов. В експозиції 50 робіт, які створені у студії під час майстер-класів художника. Виручені під час аукціону кошти підуть на придбання безпілотника для 44-ї артилерійської бригади. Головним експонатом виставки це є мої розписані килими. Ви можете побачити, перший килим це був експериментом. Наша Українка. Це картини, які ми написали в нашій студії. Різні. Це картини написані в нашій студії під час майстер-класів. І ми стараємося завжди міняти різні експозиції. 190 немає. 173 продано. Дякуємо вам. Приходьте до нас. Будь ласка, Лесі Котик, приходьте до вас в колекцію. Придбали картину Тетяна і Віктор Климки з Тернополя. Мені вона зразу сподобалася. І думаю, скільки буде коштувати, стільки буде. Прийшла на аукціон жителька Миколаєва Ірина Газіна. Дівчина вирішила купити картину, щоб допомогти військовим. Я вважаю, що мистецтво зараз у третій і потрібно робити крок для того, щоб допомогти нашим хлопцям, котрі боронять нашу землю. Я впевнена, що кошти ці підуть саме туди. Долучився до аукціону також тернополянин Андрій Загаєвський. Всі ці гроші йдуть на благодійність, я думаю, що за таку картину, ну, перемога, як? Це не пам'ятка, що я зробив свій вклад в перемогу. Рустам Давлетов розповів, під час виставки більшість картин розкупили одразу. Каже, такі заходи в Тернополі організовуватиме й далі, аби допомагати Збройним силам України. Людмила Подькалець, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.